лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Послання від коротня. Правильно я говорю? Правильно я говорю. І це таке от послання, воно є, мабуть, тезою свята, я так розумію, яке буде відбуватися. Відбуватися 1 травня 2019 року. І сьогодні ми запросили в студію співорганізаторів цього свята. Ми говоримо сьогодні про святі сім'ї та подружжя. Завітали до нас отець Лонгін та Наталя Драбов, а також родина, яка є співорганізатором. Прошу представтесь. Ось почнемо, мабуть, з маленької, все ж таки, з маленького нашого гостя. Як вас звати? Олександр. Ось Олександр теж, я так, співорганізатором, наскільки розумію. Співучасником, так як у нас свято в сім'ї, то зараз присутня наша родина, родина Леспух. Це донечка Олександра, дружина Ілла та Ігор. Також у нас ще є маленька донечка Евелінка. Дуже приємно, що в нас завітала в студію справжня сім'я, яка буде говорити про свято справді сімейне. Я так розумію. Давайте почнемо із святої людини, яка сьогодні завітала до нас в студію, отець Лонгін. Розкажіть нам, будь ласка, що це за свято і з якою метою взагалі воно було створено? Єпископат України, римокатолицький, ствердив, що для того, що сім'я є в загрозі, є около 60% молодих подружжі, котре вінчаються, розпадаються. Є така велика потреба того, щоб була спільна молитва і були такі різні, можна сказати, можливості познання, зміцнення сім'ї. І для того така думка ще зродила в нашій парафії, для того, що наша парафія Матері Божої Ангельської, маленька парафія, яка ще роди, на озері, як так називаємо то місце, вона має в собі багато сімей, які запрагнули власне святкування. І ми так подумали, що 1 травня, День Святого Йосипа, який є тим, котрий працює, трудиться для родини, а сьогодні є то такий труд, дуже важливий, бо часто родини теж ще розпадають через те, що батьки виїжджають. І для того хочемо його попросити о те, щоб він нам допоміг власне в такій організації того, щоб радість була в наших сім'ях, щоб навчили ще сім'ї святкування. І така перша тема, яка буде там розжувана, то є в який спосіб святкувати. Як сім'я повинна святкувати, як сім'я повинна будувати власне своє відношення, на чим повинна будувати. Для того буде там така сценка, буде програма, яка покаже перше, на чим полягає християнське святкування. Пізніше буде також можливість служби Божої. Служба Божа є завжди таким чимось, що зціляє, є то комунія. Więc сім'я теж бере участь в тій комунії, бо можна сказати, домашня спільнота, вона є церкві домашньою. А домашня церква, вона будує на таких цінностях, як молитва, як взаємний діалог, як взаємне якесь відносини на спільний стіл. Це є так само, як Євхаристія. Спільний стіл, є Слово Боже, є молитва, є з'єднання, є зустріч, є можливість також тієї готовності, що з тим благословенням я йду до інших людей, на роботу, на вулицю, і тим самим те цінності я заношу по то, щоб вони розвивалися в моєму суспільстві, в якому я живу. Ось ми, до речі, опитали, що таке сімейні цінності, які сімейні цінності мають бути в пріоритеті в наших містян. Тож пропоную до вашої уваги переглянути зараз експрес, а далі продовжимо тему. В сім'ї злагода, розуміння одне одного, щоб підтримували одне одного, і тоді буде все гаразд. І любов до ближніх, до всіх. Вірність, чесність, довіра, дружба і розуміння. Думаю, так, любов, вона буде тільки при вірності. Повага, доброта, не знаю, він. Довіра один до одного. Все. Кохання та турбота друг про друга. Я думаю, насамперед найважливіше – це
то, що мають бути здорові стосунки. Тобто усіх членів родини не має бути ніяких ні проблем, ні психічних якихось розстройств або щось тому подібне. Кохання. Кохання і ще раз кохання. Довіра, щоб чесність була. Діти, довіра, вірність, розуміння, ну і кохання. Довіра, мабуть. Ти маєш довіряти людям, з якими живеш, яких любиш. Ну, любов, естественно, це таке. Довіра, я думаю. Та любов, напевно, любов, взаємоповага, щирість у тому будь-чому, щоб вони робили. Ну, любов найголовніше, я думаю. Любов, довіра, взаємоповага і найголовніше, про що говорили, це діти. Ось діти, мені здається, це основа взагалі нашого існування. І до нас, до речі, ще один гість завітав, ось така якраз маленька дитинка. Дитинка, яка ось вже передає. Евелінка передає привіт всім нашим глядачам. Привіт. Все-таки хочеться спитати у Цалангіна, чи не помиляються наші містяни, чи це дійсно основні цінності, чи можливо ще на щось треба звернути увагу? Так, вони є основними, для того, що вони є чисто людськими, котрих є ваша взаємна любов, пошана, розуміння. І організуємо по прості такі зустрічі навіть сімейне, для того, щоб сім'ям допомогти в діалозі. Для того, що найважнішим проблемою в сім'ї – це діалог. Як нема того діалогу, нема часу спілкування, нема часу зустрічі взаємної, нема часу вспомінання добрих моментів, то можна сказати, в тій шажизні життя ми постійно йдемо, думаємо тільки про проблеми, труднощі, смуток і нема тої підстави радості. І для того святкування ще робить для того, щоб якось побачити певні цінності, радіти і щоб також чогось нового ще дознати. Пані Наталя, ви є організатором заходу, співорганізатором та заходу. Взагалі, яка буде програма, на що потрібно орієнтуватися родинам, які хочуть все ж таки завітати до вас? Програма, пункти програми дуже різноманітні, насправді така міксована програма. Це буде і духовність, звичайно, на першому місяці це духовний відпочинок. Крім того, будуть спортивні розваги, будуть квести, будуть і кулінарні, так само будуть якісь у нас такі змагання, так, змагання. Будемо готувати богреч, діти будуть допомагати, підлітки будуть лупити картоплю, цибулю на швидкість. Тобто це все буде, такі веселі моменти. Будуть і танці, але звичайно, що в центрі цього всього має бути такий духовний момент. Якраз звернула увагу, в програмі у вас є поділена окремо духовна частина і спортивна, так? Так, тобто є люди відповідальні за кожну секцію. Ну, ми так намагаємось до цього підійти з усіх сторін, щоб це вийшло так, як ми це бачимо, як ми собі це запланували. Дивлюся, напроти мене така прекрасна сім'я і як от фотографія з картинки з якогось сімейного журналу. Розкажіть, як ваша сім'я долучилася до цього заходу? Яким чином ви допомагаєте співорганізації? Ми вже декілька, скажімо так, другий рік уже, та, маємо можливість долучатись до таких сімейних зустрічей. Тобто є одні з співорганізаторами цих зустрічей, про що згадував отець Лонгин. І ідея така з'явилася не так давно провести це свято на перше число, так як це рік присвячений саме родині, тобто цінностям родини. Тому наша родина є теж співорганізаторами. Так? Їх є декілька родин. Всі ці родини, більшість із них, беруть участь в таких сімейних реколекціях, які ми проводимо уже другий рік. Так? Тобто ця зустріч відбувається 5, 7, 8 разів на рік в родинах саме. Так? А наприклад, дуже важливо, Олександра, як вона залучена, от діти як залучаються? Так як у нас свято сім'ї, то відповідно беруть участь не тільки батьки, а є й діти. Так? Зазвичай на такі свята, не на такого масштабу, можливо, менше, дітки залучалися саме окремими секціями, тобто для них готували окремі секції, які проводили духовні різноманітні змагання. Так? Вони готуються, для них окремо там Боже Слово розповідають про ті речі, які для родини, для дітей саме важливі, які їм можуть бути цікаві. Ти можеш сама розказати трішки теж? От як ти будеш залучена? Що ти плануєш? Як ти готуєш?
Ну, я буду з різними дітками грати ігри, духовні, не тільки духовні, спортивні. Буду допомагати Богдану варити. О, це вже серйозна справа. Ну, і не знаю. А як бути тим батькам, які прийдуть з такими маленькими дітьми, як от Евелінка, і взагалі, чи буде окрема якась така секція для найменших? Ну, я думаю, що для найменших, таких, які там до року, вони в більшості будуть з батьками, так, звичайно. А вже від року, то в нас є там відповідні особи, які за це будуть відповідати. І дітки будуть зайняті там своїми речами, іграми, малюванням. Ну, це різноманітні, щоб трошки не заважати батькам. Там, наприклад, коли буде духовна якась частина, щоб батьки повністю могли віддатися цій частині. Пані Наталі, хочеться більше почути про духовну частину, що вона включається? Ну, отець розповів вже про більш такий духовний аспект. Ми готуємо кілька конференцій з нашого боку про любов. Ви вже все це процитували. Про любов, про радість, про сімейні цінності. Чому важливо проводити час разом? Чому важливо спілкуватися разом? Що на цьому полягає насправді? Чому важливо вести діалог? Ми так само вчимося, ми всі в сім'ях. Вони теж сім'я, чоловік, троє дітей. Тобто, ну, в кожного з нас свої проблеми, і кожен вирішує її так, як може це. Намагаємося робити це правильно з допомогою отця, за що йому дуже дякуємо, і за допомогою цих реколекцій, котрі відбуваються в нас систематично. Тобто, ми теж вчимося і намагаємося це нести, тобто, донести, ділитися з цим хочемо. Евелінка хоче так запросити, вона вже активно запрошує усіх, хто бажає, і у нас вже дуже мало часу закінчилося, на закінчення розмови хочеться все-таки запитати, кого ви запрошуєте на це свято, і чи можуть бути тільки прихожани церкви, чи можуть бути інші люди, які прийдуть? Запрошуємо всіх людей, котрі бажають, мають бажання власне бути з нами, святкувати то, що сім'я і родина є безцінною вартістю для нас, і хочемо в тих дійсніших часах справді якось то зазначити. Так, що всіх запрошуємо з родинами і кожного, для кожного там знайдеться місце. Дуже вам дякуємо за розмову, за те, що прийшли у студію, особливо Евеліні. Дякуємо тобі за запрошення. Обов'язково всі, кому цікаві такі речі, прийдуть. Вона посміхнулася солодка, і вона дійсно запрошує нас своєю посмішкою.